My
Amen.
Радість, здоров'я
нас радуючи таємницю нашого славлення, удостоївши ти платить нам через Христа Пана нашого. Хай буде без світла і прославлення Єсусу Христу і
Псалом 65, псалом на 65. Добре. Слава наш Христос воскрес, аллилуйя, мир и радость нам принес, аллилуйя, Ему славим и просим, На подяку 29 о Jezu Chrystu. I na zakończenie Jan nasz Pan Powiatu stronę 64. Nie znam. No, że masz Pana tutaj idzie, tak? U nas to święto osobiste. Spałca nasz Chrystus woskres, Alleluja, mir i radość nam przyniósł, Alleluja, Jemu sławie i krasie, Alleluja.
Який с тобой живи, благодаря в бедности духа,
Читание книги «Деяний апостолов». Утаили. Павел сказал старейшим костела у Ефесе: «Пильнуйте себе и увесь статок, у яким Дух Святый поставил вас біскупами, кабы пасли костел Божий, який он придбал у власной кривой. Ведаю, что после моего одоходу уводить до вас волки лютые, які не пошкодують статка. Із вас самих повстануть люди, які будуть казати поступку, как утягнуть за собою душі. Тому чувайте, пам'ятаючи, що я 3 годи у день і вночі не переставав учить кожного з вас со святим. А сьогодні доручаю вас Богу і слову Ягоної ласки, який може збудувати і дати спадщину між усіх освячених. Ні сребра, ні золота, ні вопратки я ні от кого не пожидав. Самі ведаете, что гэтыя руки служили потребам моим и тых, кто был со мной. Во всем я показал вам, что так працуючи, треба допомагати слабим, пам'ятаючи слово Пана Єсуса, яке Ён сказав: «Больше щастя у тим, каб давати, чим у тим, каб брати». І сказавши гэта, Ён уклінчив і молився разом з усіми ими. Тады усе взняли великий плач, і, падаючи і додаючи Павлу на шию, цілували його. Найбільш смутковали за слово, яке Ён сказав, що вже не бачить його, что уже не бачить обличия Йоанна, и проводили его до корабля. Это слово Божие. Дякую Пану. Владарствуй земли, спявайте Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
У той час Єсус узняв очі свої до неба і молився таким словом: Отче святий, заховай їх у імені Твоїм, яке Ти дав мені, як вони були одно, як і ми. Коли я був з ними, я заховував їх у імені Твоїм, яке Ти дав мені. Я зберіг, і ніхто з їх не загинув, а проч сина погибели, как збылось в Писании. А теперь иду до Тебе и кажу это у свете, как яны мели в себе полную мою радость. Я дал им Слово Твое, и свет возненавидел. Бо яны не со свету, як и я не со свету. Не прошу, как Ты взял их со свету, але как заховал их от злого. Яны не со свету, як и я не со свету. Освяти их в правде. Слово Твое, как это правда. Як Ты послал меня в свет, так и я послал их в свет. И за их я посвящаю себе, как и они были освящены в правде. Это Слово Бога. Хвала Твоя, Христе. От початку існування Костьола, потім дуже ближче. От перших моментів, коли Костьол почав самостійно жити, розвиватися, розповсюджуватися, були люті вовки, які виходили у статок і пошкодили. От початку, от перших моментів, коли Костьол народився, були ті, хто метою свого життя робив змагання з Костьолом. Разный способ. Раз. Лагодное, агрессивное, простое, как, можно сказать, с Костела обрать весь свет, обрать только некоторых людей, как улада, яка панує в этом свете, змагався Костелом, как сам Костел змагався сам з собою. Розними способами, але от початку існування Костела є вовки, які неустанно приходять для того, щоб змагатися з Костелом. А все тому, що Костел невыгоден. Костел неутомлений для чоловіка. Костел каже слово, яке не всім подобається. Костел має це право. Костел не соромиться этой правди, тому що це слово, яке він каже Отця. А Отець, можна так сказати, на певних речах нетолерантний. Певні речі він не може прийняти. І він відкрито об этом каже. І взаємно каже Костел. І ті підгонення, і змагається. От початку свого існування, день в день, год Костел змагається. І навіть сьогодні Костел змагається. Може, сьогодні ми цього не бачимо. Може, сьогодні ми привикли жити у світі, де этого відкритого змагання не так же мало. Але не є. І сьогодні гинуть християни у Азії, у Африці. І сьогодні помирають люди, визнаючи віру в Христа і за Христа дають своє життя. Тому що Костел весь час змагається. Тому що він отримав це слово. Слово до Отця, тому що це слово, воно робить його зовсім іншим, відмінним, ніж увесь інший світ. І навіть коли усі люди на землі будуть казати, що чорне – це біле, то Костел буде повторяти, що чорне – це чорне, а біле – це біле. І нельзя їх змішувати і робити паралельно, бо це зовсім інша річ. Сьогодні світ любить обогулять. Сьогодні світ любить казати огульно про всі справи. Не любить одособлять некоторые моменты. Не любить отрозниваться одно от другого. Сьогодні світ хоче все зробити огульним, одним, таким самим. Шерим або кольоровим. А Костел каже, що так не. І з Костелом змагаються. І Костел ненавидить,
на Костел плюють, Костел бесчестить, але Костелом далее будет змагаться. Потому что Костел – это что-то не от этого света, а что-то, что живет в этом свете. Что живет тут, на этой земле, в этой речаистности, в этом громадстве, в этой культуре, в этих проблемах. Костел не идет по самому стежке к свету. Не идет теми самыми правдивыми, теми самыми думками, теми самыми идеями. А не живет в этом свете. И вельми глубоко. И свет часами вельми глубоко проходит внутрь Костела. А это не значит, что Костел будет истинной стежкой. Часами таким людским змаганням за веру, за мою особистую веру, моей персональной борьбе, за мою молитву, за її чистоту. Часто твоя потреба и то забыть, и то, и с близкими побыть, а где час для Бога? Для кого выделить час? Больше для Бога, те для близких, для знакомых, какие это быть. Бо может быть так, что сегодня я не ее закрыла. Свет не худко. И мы повинны змагаться, повинны шукать. Потому что мы живем в этом свете, и это нормально, что мы так само поддаемся беспрестанно в том свету. А мы не з этого света. И мы повинны все иначе действовать, иначе думать. И часами вот таким пошуком, такой борьбе, человек опускается руки в руки. Хотел бы, чтобы Бог уже что-то из этого все сделал. Коли ж прийде Твоє владарство, коли ж прийде, коли ж я выйду за это свет уже наконец-то на тебе, часом люди так кажуть. Поставлене весь час бігчик, весь час змагатися. Чому Бог не змінить этого? Чому Бог не змінить свет? Чому не змінить речаїстість, в якої більше супер Костюла? Чому не зробить так, як політики допомогли нести добру новину у світ, бо це добро. Бо Костюл не учить злу. Костюл не учить слепой идеологии и слепому язычеству и идолопоклонству. Костюл учит разумно жить. Жить по поводу властной гармонии, властного тела за этим светом и злом. То чому так щось опорно? Чому так треба змагатися для того, як перемогти? Я пам'ятаю свою працю у Довжицях на початку, коли я робив таке за молоді. І як справді цю молодь притягнути до Костюла, її треба було вирвати. Тому що світ їй пропонував на шмат більше, ніж пропонує Костюл. Її треба було зацікавити. І ти повинен був змагатися для того, як спочатку їх знайти, зловити, а після ніяк їх промовити. То чому все так складно? Тому що ми не з этого света, але ми не есть. И мы им будем, потому что Костюл потребует нас, потому что свет потребует нас, потому что свет потребует Костюл. Потому что свет потребует то слово, яке есть в Костюле, и он потребует его чувств. Как Богу не спуститься в бездну, как не сорваться в эту пропасть, на краю якой стоит часами. Свет потребует того, как Костюл часами кричал «Так нельзя». Потребует, как часами Костюл кричал «Вот правила, яке робить свет». Бо есть любов, бо есть інший спосіб вирішення проблем. Єзус був добрим віром. І тому заставив Костюл. Але не заставив його одного. І дав йому слово лиця. И дав ему познать себе, дав познать лица.
Ён даў яму Духа Святого для того, каб усё гэта дапамагала Касцёлу ісці і несці Слова Христа. Життя Христа, воно було життя такого волнорезу, воно було життя такого ледоколу, у яким усе перло Христа, супроти його каб заглушить, закрыть. Были фарисеи, были книжники, які кричали, как только закрыть. Люди закрывали уши, и они не ждали, как люди слухали его, а он не шел напрямки, потому что видел, что свет потребує Його Слова. Свет потребує Його Слова. І сьогодні свет потребує так само нашого Слова. Сьогодні свет так само потребує нас, нашої присутності. Сьогодні свет потребує почути про любов, про яку так мало сьогодні кажеться, хоча ні. Кажется, що мало сьогодні про любов, але не про тую соправду. Кажется, про різні способи, види любові, але в їх нема нічого, а любов вся правда. І сьогодні цей світ, у яким все менше і менше цієї правди любові, потребує від Костюла почути про цю любов. Потребує від нас, як ми про її сказали. Сьогоднішнє слово – це слово надії. Слово, яке каже, що не буде тобі легко у твоєму костюлі. Не будет твоему костелу легко, и не будет легче. Будет тяжко, будет змагання, будет випробування твоей веры. Веры в костел, веры в Бога. Але ты не один. У тебя есть Слово. Слово, яке несе тобі усе те, що ти потребуєш. Слово, яке несе тобі усе те, що так справді необхідно в твоєму житті. Для того, як ти. Бо наприкінці ти будеш захований. Ти будеш урятований для того, щоб бути разом з Христом там, де Він є. Бо Він це тобі обіцяв. Бо Він просив цього у Отця, і Отець дав йому це. Тому ти так само будеш там. Тільки треба позмагатися. Тільки треба тут набратися за два місці це слово. Промовляйся, вести з ним, бо його потребують інші. Бо світ його сьогодні потребує. І як сьогодні весь світ тобі казав, що мені не треба того, що ти мені несеш, не вірю, бо він этого потребує. Бо без этого він паде в эту пропасть. Пропасть, з якої не буде для його вже урятування. Пане Боже, слава нас. Христос помилуй, греши, посвятить нас у правду. Раз Его посредничество вознесем до Бога Отца, молитвы за нас и увидеть свет. Молимся за святый костел, как просакраменты и надору верников житьем власти. Тебя просим. Выслухай нас с вами. Молимся за споведников, как наполненные Духом Святым, являли верников до Божьего життя. Тебе просим. Выслухай нас с вами. Молимся за суженстві, які відмовляються від народження дітей на користь вигодного і безклопотного життя, как они перемогли свой эгоизм и с удячностью приняли Божий дар, яким з'являються діти. Тебе просим. Выслухай нас с вами. Молимся за молодь, яка шукає правдивий сенс життя, как вона здоліла знайти його у ученні Христа. Тебе просим. Выслухай нас с вами. Молимся за супрацовников службы охоты здоровья, как Пан Бог подтримливал их у штоденной праці. Тебе просим. Выслухай нас с вами. Молимся о здоровье, Божьем благословении, потребных ласках для Кристины, Максима, Натальи, Ирины и Никиты. Тебе просим. Выслухай нас с вами. Молимся за нас, удельников этой святой души, как мы делились с нашими ближними духовными дарами, які отримливаем от Христа. Тебе просим. Выслухай нас с вами. Усемогутний Боже, нехай дари, об яких ми у Тебе просимо, подрихтують
нас до прийняття Твоего найбільшого дару, яким є Дух Святий, раз Христа, Пана нашого. Amen. Мальтеся, браты и сестры, ко мою и вашу вяру принял Бог, а и Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийняв оферу з рук Твоїх на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Просим Тебе, Боже, прими установленную Тобой самим оферу, освяти нас просвятые тайницы, в яких мы, Твои слуги, удельничаем, исполни нас святую справу откупления, раз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серця. узносим и до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Соправды годно гэта і справядліва, слушна і споведна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, Святы Ойче, Всемогутный Вечный Боже, праз Христа Пана нашего. И Он после своего з мертвых повстання открыто з'явився перед усіми своими учнями, и на их вачах узышоў на небо, каб мы могли удельничать в Яковлевском житті. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хорою разом з усіми святыми спевают Тебе гимн хвалы, неоспынно воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышине, благословен Той, кто приходит в имя Пана. Госанна на вышине. Соправды, Боже, Ты святый, країця усілякої святості. Та вопросим Тебе, освяти это дорогое Твоего, как они стали для нас, телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, как добровольно выдал себе на руки, взял хлеб и, подзяв Тебе складаючи, ломал и раздавал своим ученикам, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело Мое, якое за вас будет выдано». Подобным чином повячер, узяв келих
знатові подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо це є келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита для відпущення грехов. Это чините на мою память». Это великая таинница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися в хвале. Воспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, охвяруем Тебе, Пане, пред життя и келих избавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удоскональ его в любові разом з Папом нашим Франтишком, Біскупом нашим Тадеушем і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер надії на воскрешення і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з цього світу, и дозволь побачить святого обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічному, у єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святим Юзефом, її обранником, со святими апостолами і усіми святими, які з протвеку подобалися Тебе, как зими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Про Христа, з Христом і у Христі. Та ви, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, про усі віки вічні. Аминь. Называемся детьми Божьими, и им изъявляемся. Тому осмеливаемся казать: Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас покою. Вось Баран Божий, вось той, кто берет на себе грехи свет, благословленный и покликанный на вечер Его. Пане, я не варвый, как Ты пошел ко мне, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Коли прийде зутішальник, якого я пожив від Отця, Дух правди, який від Отця походить, Він буде свідчити про мене, і ви будете давати свідчення, бо від початку ви со мною. Аллилуйя.
Тіло і кров Христа. Тіло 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 Христа. Пане наш Боже, просудил в Божским сакраменте за все щедро даруй нас ласка, и очищаючи святою мocою, зроби годными готовями к нам, през Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог и всемогущий, а и Сын, и Дух Святый. Аминь.